Укрінформ Олена Литвиненко, пане президенте Володимире Зеленський, перше питання до вас. Останнім часом непоодинокими є випадки обшуків у волонтерській спільноті України. Скажіть, будь ласка, чи більш детально ви з'ясовували цю ситуацію? Як ви оцінюєте подібні дії силовиків і які можливі наслідки мати для подальшого розвитку волонтерського руху в Україні? І питання до шановних іноземних гостей. Пане президенте, пане прем'єр-міністре, нещодавно Угорщина заявила вчергове про те, що про можливе своє блокування певного оновлення санкцій, якщо звідти не будуть виключені певні російські олігархи. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, Європейський Союз може протидіяти шантажу Угорщини в блокуванні певних рішень Євросоюзу? Дякую. Дуже дякую вам за запитання. Україна – держава європейська і держава демократична. Повинна жити за законом, і кожна людина, незважаючи на воєнний стан, повинна жити за законом. Для нас дуже важливо, що після 24 числа наша вся держава об'єднана. І дуже важливо поважати роботу як волонтерів, так і поважати роботу правоохоронців, які з першого дня гибли. Гибли не тільки на полі бою, а гибли як кожен громадянин, взявши зброю. Ми всі об'єднані, уже не буде такого розділення. Просто люди чи просто правоохоронці, як це було до війни. Сьогодні повага є до кожної людини, яка тут залишилась і допомагала будувати державу, міцну державу. І волонтери, і правоохоронці, і військові, і таксисти, які перетворились у водіїв. Я би не хотів би сьогодні ставити роботу чи пріоритизувати роботу або дух однієї людини над іншою. Це буде нечесно. Всі люди, вони були тут. Я знаю про випадок, який був зареєстрований Національним агентством НАБУ, і вони приходили з обшуками в Запорізькій області. Я про це випадок знаю. Мені невідомо деталі більше, ніж вам. Я, наскільки я можу, наскільки в мене є повноваження, я би хотів би почути деталі, або дійсно хтось винен, і що там щось таке робилось, або і іншу відповідь, але почути. Для нас сьогодні дуже важливо знати правду. І це все, що я можу вам поки що сказати. Якщо у вас є якісь додаткові кейси якоїсь несправедливості, всі, в принципі, знають моє відношення щодо великої поваги роботи волонтерського руху в Україні. Якщо у вас є додаткові якісь кейси, будь ласка, передайте, я можу. А вже ж підняти це питання. Але мені здається, що НАБУ, якщо ми про цей кейс говоримо, повинні були самостійно комунікувати з суспільством, що там за деталі, що там відбулось, тощо. Дякую. Що стосується вашого запитання про зняття санкцій відносно певних російських олігархів, то я можу вам сказати, що ми не бачимо жодного аргументу на користь зняття цих санкцій. Натомість ми вважаємо, що більше осіб, які впливають на російське керівництво, мають бути включеними до переліку підсанкційних осіб. Це наша позиція. Незалежно від того, як хто оцінює різні слова лідерів європейських, а вони не всі є такими однозначними, як наші, як представників Латвії, Литви і Естонії, то треба підкреслити, що жоден санкційний пакет не мав би місця без згоди всіх 27 держав. Отже, остаточно у всіх цих випадках була згода Угорщини також. А щодо запитання
вашого запитання щодо олігархів, то згідно з моєю найбільш актуальними знаннями, тут немає перешкоди, щоб продовжити санкції щодо них, щоб свідчило, що вони були погоджені попри якісь сумніви, які були з боку Угорщини. А наша позиція є тут однозначна. Ми повинні бути якнайбільш рішучими в процесі санкцій, але щоб вони працювали, мусять вони мати підтримку 27 держав, і цю підтримку ми маємо весь час, утримуємо. Я можу лише підтвердити те, що сказав перед хвилиною пан президент, і додати, що від сьогодні ми відкриваємо додатковий пункт перетину кордону для порожніх вантажівок, а через місяць, в жовтні, ми хочемо відкрити ще один пункт перетину кордону для порожніх вантажівок, що допоможе розвантажити рух на кордоні і допоможе тим вантажівкам, які виїхали з гуманітарною допомогою, бо було питання також про гуманітарну допомогу. І вони повертаються порожніми. Ми свідомі цього, спільно працюємо, щоб цю проблему вирішити. Добрий день. Польське телебачення, пане прем'єр-міністре, поляки весь час ангажуються в гуманітарну допомогу для України. Не зміниться це наступними місяцями, а бачимо, що є проблеми на кордоні. Чи ви думаєте про спрощення процедур для тих, які надають гуманітарну допомогу? Часто возять гуманітарку сюди, ну а ситуація на границях складна. Планується з української сторони якесь упрощення процедур, щоб люди, которые возят гуманитарку, просто могли попроще, побыстрее пересекать эту границу. Дякую за запитання. Ми сьогодні дійсно в нашому блоці наших відносин з Польщею двосторонні підняли два цих виклика, які сьогодні є сучасних. Енергетичний, про який я вам сказав, пан прем'єр-міністр зазначив, ми будемо серйозно над цим працювати, щоб допомогти Польщі. Так воно і є. Для нас це пріоритет в наших відносинах. Незважаючи на те, що у нас є заборона рішення щодо експорту вугілля, да, на цей складний період, ми сьогодні будемо знаходити і шукати можливість, як допомагати Польщі. Тому що Польща, незважаючи ні на що, знаходила ті чи інші кроки допомоги нам, коли їй було складно. Не просто, так само, як і будь-які європейські держави. Так само і ми, незважаючи на війну, будемо знаходити ті моменти, де ми реально можемо допомогти. Це перший кейс, який залежить від нас. Від нас, не тільки від Польщі, від України залежить. Ми розуміємо цю відповідальність. Другий кейс щодо спрощення процедури, щодо цих черг на кордонах. Ми також домовились з польською стороною. Тут я вважаю, що більше залежить від польської сторони. Принаймні, ми домовились, що польська сторона також зосередиться на допомозі нам всім вирішити це питання, щоб не було цих черг. Там багато реально питань. Є питання, які я можу говорити вголос, і ви про них кажете, це гуманітарне перевезення, гуманітарна допомога. Тощо є ці черги, там фіторобітники, там дефіцит їх і так далі. Але є і речі, про які я не можу говорити вголос, де ми постійно працюємо і змогли зробити таку серйозну інфраструктуру для допомоги безпеки України. Дякую.